На першому діловому новини. В студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Міжнародна рейтингова агенція Fitch погіршила прогноз одразу для 8 українських банків. І хоча довгостроковий рейтинг дефолту залишився незмінним, подальшу перспективу функціонування західні аналітики оцінюють вже не як позитивно, а як стабільно. До переліку потрапили усі державні фінустанови – Ощад, Приват, Укргаз та Укрексімбанк. Останній саме оприлюднив власну статистику, яка не викликає оптимізму. За підсумками минулого року чистий прибуток Укрексіму становив 63 мільйони. І ця сума в 13-ро менша за результат, якого вдалося досягти роком раніше. Основна причина – скорочення кредитного портфеля. А от серед приватних банків експерти Fitch виокремили ПУМБ, довгостроковий рейтинг якого змінено зі стабільного на негативний. Два дні і не більше 5 поправок. Депутати затвердили спецпроцедуру для розгляду так званого антиколомойського закону у другому читанні. Відтепер встановлюється певний ліміт – не більше 5 неврахованих комітетом поправок від кожної партії. Та не більше однієї від кожного позафракційного депутата. Профільному комітету відводяться два дні на підготовку нової порівняльної таблиці. Також під час розгляду законопроекту на подання кожної поправки відводиться до 2 хвилин. Як відомо, ухвалення так званого антиколомойського закону є ключовою вимогою МВФ. Загалом депутати подали до закону близько 16 тисяч поправок. Роздали всім таблицю правок. І згідно з законом, 10 днів повинні депутати ознайомлюватися з цією таблицею, і тоді можна виноситися до зали. Тобто простою калькуляцією зараз ми бачимо, що десь після 11 травня ми можемо виноситися до залу і безпосередньо голосувати. Металургія страждає, заявляють економічні експерти. Дніпровський металургійний комбінат втратив понад 17,5% чистого прибутку за один рік. До того ж, у 2019-му неодноразово частково припинялося виробництво ДМК. У чому фахівці бачать причину? Деталі – далі. 17,5%. Настільки Дніпровський металургічний комбінат у 2019-му знизив чистий дохід у порівнянні з 2018-м до трохи більше, ніж 25 мільярдів гривень. Непогашені збитки натомість склали понад 70 мільярдів гривень. ДМК скоротив плани виробництва у порівнянні з минулим роком на 11%. Постраждали обсяги виплавки сталі, випуску чавуну та виробництво агломерату. Причинами такої невтішної динаміки називають різкий спад попиту та ріст цін на металопродукцію. Однак експерти пов'язують такий стан справ з управлінням комбінату компанією «Метінвест». Ще минулоріч одне з найбільших підприємств гірничо-металургійного комплексу України, Дніпровський металургійний комбінат, оголосив про вимушену зупинку основних виробничих потужностей. Найбільшими виробниками сталі та чавину в Україні є заводи, які входять в групу компаній «Метінвест». У травні 2018-го підприємство взяло під контроль Дніпровський металургійний комбінат. Але обладнання цього комбінату, трансформатори та доменні печі у травні 2018 року за 400 мільйонів гривень викупило сусідній Дніпровський коксохімічний завод, підконтрольний тому ж таки «Метінвест». Парламентський комітет з економіки розкритикував програму Кабміну через ігнорування промисловості. Зокрема, критикували нерегульовані високі тарифи на електроенергію. Програму вже відправили доопрацювати. Про ситуацію дивимось далі. У парламентському комітеті з питань економічного розвитку піддали жорсткій критиці запропоновану урядом програму через ігнорування інтересів промислових підприємств і відправили її на доопрацювання. Я намагався знайти промисловий блок вашої програми. На жаль, те, що я прочитав, більше схоже на каталог слоганів і гасел. Тому я вирішив подивитися, які реальні дії зробив ваш уряд по відношенню до промисловості з моменту призначення. Можливо, вони б прояснили мені, що стоїть за цими гаслами. Все, що я знайшов, що хоч якось причетне до промисловості, стосується електроенергетики.
Разом з тим депутат розкритикував дії уряду в цій сфері, зокрема через зростання тарифів на електроенергію для промисловості, нагадавши, що «Енергоатом» в кінці березня-початку квітня вийшов на ринок з максимальною ціною на електроенергію, чим спровокував зростання тарифів для споживачів на 35%. При цьому була введена заборона на імпорт електроенергії, який в найвищі періоди не перевищував 2-3% і в певній мірі стримував зростання тарифів в Україні. За підсумками розгляду програми дій уряду, парламентський комітет з питань економічного розвитку рекомендував відправити документ на доопрацювання. Через загибель птиці Запорізька птахофабрика вперше за 40 років перезапускає своє виробництво. Що це означає і які причини, з'ясовували наші журналісти. Масова загибель. З початку березня цього року поодинокі випадки загибелі птиці на Запорізькій птахофабриці «Заріччя» з поголів'ям у майже 400 тисяч переросли у масовий падіж. Версію інфекційних захворювань районні ветлікарі виключили відразу, зібравши необхідні зразки для дослідження та перевіривши усю свійську птицю поблизу підприємства. Журналісти першого ділового зв'язалися з представниками «Заріччя», аби отримати відповідь із перших вуст. Будь-яку інформацію, яку ви хочете, можете отримати тільки по офіційному запросу, іншого шляху немає. Ми надіслали офіційне звернення до компанії і наразі чекаємо на відповідь. А поки втрачені прибутки та негативні показники у результаті використання неякісного кросу добового курчати – те, на що скаржаться фермери щодо полтавської птахофабрики, яка, як і Заріччя, належить до агрохолдингу «Інтерагросистеми». Вони поміняли крос. У них був ломан, був хороший крос. Они почему-то, не знаю, от него отказались, перешли на декалк, другой кросс. Тоже общаясь с другими фабриками, все очень недовольны этим кроссом. Мало того, что яйцо мелкое, да, несут по сравнению с тем, что раньше. Плюс большой отход, птица очень стрессовосприимчивая и больше поедаемости корма у нее. Одна з вітчизняних птахофабрик, яка неодноразово зазнавала збитків унаслідок тих самих причин, щоразу зверталася зі скаргами до керівників полтавської птахофабрики, аби ті звернули увагу на неналежну якість свого товару та вирішили питання. Результату немає і донині. Ну, перші 10 днів, коли заказники приходять, це повністю залежить. Ответственность их вакцинации, их инкубации и содержание там родительского стада. Вот когда мы перешли на другой кросс от них, декал, вот, первые поначалу были проблемы, мы их озвучивали, им приглашали их специалистов к нам, они приезжали, в общем, искали недостатки в нашей технологии, соглашались с ними, со своими недостатками, но все равно они, ну, как бы, не принимали во внимание наши замечания. Обязательно одна из партий, первая, вторая партия, первая обычно всегда выходит лучше, а вторая партия всегда выходит хуже. Мы об этом писали, контактировали, собственника информировали. Ну, просто так. Натомість керівництво полтавської птахофабрики усі закиди щодо якості своїх курчат відкидає та запевняє, жодних нарікань від її клієнтів не було. Що вам там, що там десь розказує, я не знаю. Тим часом такий позов існує. І про претензії, озвучені у ньому, нам розповів адвокат, який представляє інтереси постраждалої птахівницької ферми. Я в інтересах свого клієнта, який займається підприємницькою діяльністю у сфері виготовлення курячого яйця, звернулися з позовом до полтавської птахофабрики як постачальника добового курчати, з якого, в принципі, буде вироблятися куряче яйце, звернувся з позовом до господарського суду Полтавської області про компенсацію збитків. Це збитки, заподіяні моєму клієнту у зв'язку із недопоставленим товаром, а також по двом позиціям продуктивності. Це ненормативна продуктивність курей, які поставлені Полтавською птахофабрикою, та ненормативна категорійність курячого яйця, яке знесено цими курами.
Порушення технології вважає головною причиною масової загибелі птиці на птахофабриці «Заріччя» один з колишніх працівників полтавської птахофабрики. Від порушення технології. Та іншої альтернативи придбати добове курча певного кросу фермери майже не мають. З окупацією території Східної України та півострову Крим було втрачено і кримську птахофабрику «Фрунзе», яка займала частку в 33% на ринку продажу добового курчати та продавала товар високої якості. Наразі цю нішу одноосібно зайняла полтавська птахофабрика. Полтавская птахофабрика – это у нас самый такой единственный инкубатор по Украине, у которого все в основном берут малые. Но если честно сказать, вот у Фрунзе был цыпленок, мы сколько раньше брали, работали, такого цыпленка сейчас нету. Експерти кажуть, у ситуацію мала би втрутитися держава, оскільки монопольне зловживання полтавською птахофабрикою вочевидь. Це 100% монополія, тому що в виробників немає альтернативи. Єдина полтавська фабрика, яка власне це виробляє. А в силу того, що імпорт закритий, по суті, вони опинилися в абсолютно критичній ситуації. Та час іде, птиця дохне, фермери потерпають від завданих збитків, а ситуація не змінюється. 10% приросту. На ранкових торгах ціни на нафту поповзли вгору. Липневі ф'ючерси на північноморську суміш Brent доросли до позначки у $26.29. Це 8,5% у плюс. І ще більше, майже 15, набрала легка техаська WTI $17.30. На підйом котирувань, вважають експерти, впливають новини зі Сполучених Штатів. Тамтешнє Міненерго звітує про сповільнення темпів приросту виробництва та зменшення внутрішніх запасів вуглеводнів. Убиває не лише людей, а й кіно. Італійські продюсери, які півтора місяця простоювали без роботи, нині кажуть, відкриття від катастрофи не врятує. Адже з новими санітарними нормами впораються не всі. Та й зеленого світла кінотеатрам офіційний Рим поки що не дає. Коронавірус убиває світовий кінематограф. В Італії, яка ще нещодавно була епіцентром спалаху в Європі, з наступного тижня послаблять карантинні обмеження. Та це не стосується кінотеатрів і кінозалів, які змушені надалі залишатися закритими. За період локдауну лише в Італії галузь втратила 60 мільйонів євро. Представники бізнесу побоюються ще більших втрат. Адже навіть за умови відкриття більшість закладів не зможуть адаптуватися до нових санітарних вимог. Більшість підприємств не виживуть, навіть якщо ми відкриємося завтра. Якщо запроваджені заходи не послаблять, буде тільки гірше. Через збільшення видатків і майже повну відсутність доходів кінотеатри можуть збанкрутіти. У спробах врятувати бізнес деякі власники вдаються до нових форматів роботи з глядачами. Приміром, у велетрі поблизу Рима з липня можна буде споглядати фільми з власного автомобіля. Ми довго міркували, як нам вивести кінотеатр на вулицю з дотриманням всіх санітарних норм і правил безпеки. Це єдиний спосіб відновити зв'язок із суспільством і цільовою аудиторією. Реалізувати ідею виявилося нескладно. Все, що для цього треба – велика площа. Приміром, паркувальний майданчик. Тут може вміститися до 2,5 сотень автомобілів. При цьому має залишатися достатньо місця для проїзду карет швидкої допомоги. За словами продюсерів, пандемія стала непростим випробуванням не лише для кінотеатрів, а й для кінематографу в цілому. Нині чимало запланованих проєктів під загрозою зриву. Страховка не покриває наші витрати, адже пандемія – це надзвичайні обставини. Без страховки саме продюсери несуть юридичну відповідальність за все, що відбувається. Безпеку можна гарантувати лише за умови, що актори та знімальна група щоденно здаватимуть аналізи. Та організувати подібне надто складно. Яким буде світ після пандемії, прогнозувати не береться жоден експерт. Кінематографісти сподіваються, в новій епосі місце для кіномистецтва залишиться, а галузь не збанкрутує. І на цьому в мене все. Нагадаю, якщо у вас є будь-яка важлива інформація щодо проблем в бізнесі, обов'язково надсилайте на нашу електронну адресу, яку ви можете знайти на нашому сайті. Надалі я передаю слово своїй колезі Ксенії Дворніковій, а ви залишайтеся надалі з першим діловим.